на календарі 15 березня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 4 хвилини, захід – о 17 годині 58 хвилин. Місяць у близнюках. Іде 8-ма місячна доба. За народним календарем 15 березня – День Федота Вітроноса. Цього дня Православна Церква шанує священномученика Феодота, єпископа Киренейського. Раніше спостерігали за погодою цього дня. Якщо сніг і вітер, довго трави не буде. У народі говорили, на Федота за мед піде худоба на знос. Феодот вітроніс, скрізь суне свій ніс, задирає курям хвіст. А ось якою буде погода сьогодні, 15 березня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 березня 2016 року у Миколаєві та області вранці мінлива хмарність з проясненням, вдень хмарно, без опадів. Вітер північно-східний – 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчику, вологість повітря – 39%. В Миколаєві нічна температура сягне 0 градусів, а вдень – 4 градуси вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 3-6 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!